буквально потопає в іншомовних вивісках. Особливо це стосується центральної частини міста. З чим пов'язане таке засилля іноземних слів у назвах, дізнавалася Любов Гадомська. Ще не так давно, за радянських часів, ми могли споглядати не більше 5 вивісок іноземною мовою. Ресторан, готель, інтурист, пошта та аерофлот. Останній був чи не єдиним об'єктом реклами. Сьогодні, прогулюючись вулицями міста, тернополяни можуть мимоволі вивчати англійську, італійську і навіть латину за назвами магазинів, кав'ярень, офісів. Через засилля іншомовних слів, що активно культивують у вивісках та рекламоносіях, зустріти щось в українському дусі незабаром буде явищем екзотичним. Що це? Гламур, бажання привабити клієнтів чи своєрідна євроінтеграція по-тернопільськи? У будь-якому випадку аж ніяк не популяризація національної мови та культури. Невже наша багата мова, в нашій багатій мові не вистачило слів, щоб назвати своє підприємство, свій магазин, свою кав'ярню? Чудова, прекрасна, багата. Нам треба популяризувати свою мову. В Україні повинно бути українське, рідне. Ну, там, де людина проживає, кругом по цілому світі, всіх державах світу, то пишуть на їхній мові, там, чи в Англії, чи Франції, чи де там не було. Ну, а в нас що чуже? Для чого нам чуже, як ми маємо своє? До цього ставлюся нормально. Я тільки за, нехай воно так буде. То ліпше, звичайно, що було б українською, але маємо те, що маємо. Є державна мова, є назви, яким всі назви можна перекласти. І всі назви повинні бути, звичайно, на українській мові. На жаль, поспілкуватися з власниками, авторами іншомовних вивісок, нам не вдалося. Частина, за словами їхніх колег, зараз у відпустках. Інших просто не виявилося на місці. У Законі України про засади державної мовної політики чітко прописано: найменування підприємств, установ та організацій, написи на їх печатках, штампах, штемпелях, офіційних бланках і табличках виконуються державною мовою. За коментарем ми звернулися до органу місцевого самоврядування. Прийнято рішення міської ради, відповідне рішення сесійне, яке я сам виносив ще раніше, кілька років тому, що є заборона в нас якраз вивісок іноземними мовами, крім української мови. Іноземні назви ні одні, крім брендових, де є сертифікат брендового знаку, управління архітектури не погоджують. Судячи з усього, власники шопів, маркетів, клабів мали на увазі місцеву владу з її законами, а також тих, хто має елементарне почуття національної гідності. На жаль, коментаря щодо притягнення до відповідальності порушників мовного законодавства від управління муніципальної поліції міської ради ми так і не отримали.